Громадські формування взялися захищати підприємців від мародерів. Останні все частіше почали навідуватись до підприємців Вінниччини, вимагаючи компенсації за свої псевдозаслуги перед Майданом. Представляються самообороною, правим сектором та іншими організаціями, що брали участь в Революції Гідності. Активісти ж об'єднались і закликають людей не боятися злочинців. Зайти до кафе, пообідати і піти, не розрахувавшись. Або ж набрати, чого душа забажає у магазині, і не заплатити. Такі ситуації на Вінниччині трапляються все частіше. При цьому зловмисники називають себе майданівцями і вимагають, так би мовити, компенсації за героїзм. Внесіть свою лепту якби в розвиток України, ми от свою вносимо, то ви свою як підприємці, займаючись торгівлею, також внесіть свою лепту. Тобто не брізь нас кошти. І розвитаюся, ходять підприємці з круглими очима, не знаю, що робити в даній ситуації. Найбільше від псевдореволюціонерів страждають підприємці у селах. У декого навіть вимагали гроші. Як приклад, я село не буду називати, тобто ситуація була така, що є село і там під дорогу кілька магазинчиків є. Приїхала група, представилася самообороною, ну псевдо-самообороною, не хочу ображати колег. Приїхали, сказали, через 20 хвилин ми будемо їхати назад, давайте нам по 2 там, чи 3 тисячі гривень. І що, проїхалися, і люди віддали, тому що люди побоялися, бо їхнє майно не захищене, будинки не захищені, магазини не захищені, автівки не захищені. Хто такий був, до цих пір невідомо. Подібних випадків десятки, каже представник ради підприємців при міському голові Едуард Кренцен. Але бізнесмени це не розголошують, бояться. Всі ж пам'ятають, коли, допустимо, в 90-х був бандитизм, рекет, все-таки більшість підприємців обращалися, і як би всі, хто цим ділом займався, оказались немножко в другому місці. Тому я все-таки більше, що це страх. Такі вчинки псевдомайданівців ганьблять ідею революції – жити у справедливій, цивілізованій країні. Аби іменами справжніх героїв не прикривались, громадські формування взялися захищати підприємців від мародерів. Щоб вони бачили в нас підтримку. Не підтримку таку, що сьогодні нам позвонили, ходіть, заступіться за нас, а ми вечором приходимо, заплатіть, значить, а просто іскрення допомога. Хай працюють, піднімають економіку держави. Зараз важко, ворог на границі, знаєте, а ми провоювали, ми знаємо, що це таке. То ми боїмося, що найстрашніший ворог для держави – це коли безлади проходять внутрі держави. Зазіхання злочинців активісти Майдану відтепер присікатимуть. Обіцяють за підтримки правоохоронців у межах закону. Свої наміри вже оприлюднили у відкритому листі до мешканців області. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».